Привіт сумлінним платникам податків. В наступні 3 хвилини поговоримо про те, де побачити, на що їх витратили, а також як на це вплинути. З 2015 року Міністерство фінансів публікує інформацію про витрати публічних фінансів на єдиному веб-порталі «Використання публічних коштів» Spending.gov.ua. На сайті знаходиться близько 200 мільйонів транзакцій публічного сектору на понад 16 трильйонів гривень. Уся інформація відкрита. Журналісти, експерти, науковці можуть досліджувати ефективність використання публічних фінансів, контролювати держоргани та не дозволяти їм марнотратно ставитись до наших з вами грошей. Так ми знаємо, що авіаперельоти Зеленського у 2020 році обійшлись платникам податків у 22 мільйони гривень. Нафтогаз орендував офіс в центрі Києва майже за 814 мільйонів. Але поза тим, завдяки спендінгу, кожен може перевірити і контролювати, куди йдуть сплачені ним кошти на місцях. Як фінансується дитячий садок чи освітлення в його дворі? Spending.gov.ua складається з 2 розділів – пошук за транзакціями і пошук за розпорядниками. У 1 розділі оприлюднюється інформація, яку щоденно передає казначейство – державна скарбниця. Так звані платіжки, які містять інформацію про те, хто, скільки і за що кому заплатив. Також в транзакціях ви знайдете коди економічної та бюджетної класифікації. Є можливість переходу на тендерну закупівлю на порталі Прозоро, щоб подивитися, хто взагалі хотів взяти в цьому участь. Якщо вас умовно цікавить, скільки коштів витрачає громада на ремонт школи, то для цього достатньо зайти на портал, задати в пошукові поля інформацію, назву чи код ідентифікаційної юридичної особи і ключові слова. Обрати приблизні терміни здійснення фінансування і ви знайдете відповідну інформацію з цифрами. До речі, про школи. Завдяки порталу можна порівнювати, хто, де, як і на що витрачає бюджети. Наприклад, освіта – це найбільша стаття витрат місцевих громад. В середньому десь 30% на неї йде. У Херсоні і Хмельницьку взагалі понад половина. Далі, залежно від області, йдуть витрати на житлово-комунальне господарство. Охорону здоров'я, соцзахист, транспорт і дороги. На ЖКХ найбільше тратять гроші в Харкові та Дніпрі. Найменше – в Черкасах та Ужгороді. Найбільше підтримують сферу культури та спорту в Миколаєві та Полтаві на рівні 3-5% доходів місцевого бюджету. Закон зобов'язує бюджетні установи, державні та комунальні підприємства, державні банки, фонди соціального страхування, пенсійні фонди оприлюднювати інформацію щодо своїх транзакцій. Проте менше 70% від загальної кількості всіх розпорядників та одержувачів це робить. Станом на 2021 рік в Україні понад 14 тисяч комунальних підприємств і 3700 державних підприємств. Із них публікують свої дані лише третина. Щоправда, частина цих установ розташовані на окупованій території або перебувають в процесі ліквідації чи приватизації. Тут дуже важлива ваша активність. Якщо бачите, що немає даних, звертайтесь до цього розпорядника з вимогою опублікувати. Це він має зробити за законом. Або можете писати в громадські організації, такі як Vox. І так, звісно, шаритись по порталу, щоб все важливе добути і аналізувати, пересічних громадянин, як я, наприклад, не буде. Для нас це роблять аналітики і далі вкладають на зручних дашбордах і сервісах. Наприклад, подивитися, скільки країна витрачає на боротьбу з ковідом, можна на дашборді Рахункової палати. Порахувати, скільки коштують безкоштовні послуги, можна на порталі «Ціна держави». Портал 007 візуалізує дані по різним організаціям, видам діяльності, містам та містечкам. Ще про публічні фінанси є 2 класних телеграм-канали – про бюджет і ваші гроші, на які ми радимо підписатися. Якщо у вашому містечку на освітленій вулиці не поремонтовані дороги, проблеми з опаленням, а в школах вас просять стати гроші на туалетний папір чи фіранки – це не ок. Про це треба говорити і запитувати у місцевих депутатів, органів влади, чиновників, на що вони і як розподіляють гроші бюджету. Але пам'ятаємо, що просто наявність грошей не завжди вирішує проблеми. Треба ще з розумом їх витрачати. Тому не забувайте нагадувати вашим обранцям, що вони обіцяли на виборах, брати участь в житті громади, надсилати запити депутатам, приєднуватись до публічних обговорень і вимагати кращої якості наданих державою послуг. А головне – робити це аргументами. Завдяки прозорості відкритих публічних фінансів. Пишіть в коментарях, чи ви взагалі відчули збільшення місцевих бюджетів за останні роки. На що витрачає гроші ваша громада і на що має витрачати, на ваш погляд? Ну і не забувайте підтримувати Vox на спільнокошті. Зробимо державне управління краще разом!